Вулиця Першотравнева, околиця Сваляви. У будинку 92А мешкає пані Наталія, яка найбільше постраждала від засипаної сусідом кілька місяців тому зливової канави. 6 листопада почав падати великий дощ, і внаслідок того, що канава була поцком засипана, почало затоплювати моє дворогосподарство. Це була неділя, змушена була викликати опергрупу, які все зафіксували, і сказали, що всі ці дані, які вони писали пояснення, фотографували, вони нададуть у суд, коли я буду подавати до суду, а я це буду обов'язково робити, тому що я не маю чому терпіти, я в чуже не претендую на чуже і своє не залишу. Побачили знімальну групу та долучилися до обговорення проблеми і інші сусіди. Виявляється, і вони страждають від стічних вод, які з вулиці прямували по канавам під дорогою через двір пані Наталії. Я тут проживав вже 73 роки. А у нас ніколи в Ярку не була така вода, як зараз. Сточні води мають течі, і вони не течуть, бо сусід наш дуже файний, порядний, все заблокував. Закрили воду, от, і вода вся тут, все время вода була, а тепер взагалі не то. Тих заливає, тих рибок ще появив, а усіх каналізацій не є. Ідемо до сусідів винуватців конфлікту, аби запитати, чому засипали канаву. Та коментувати вони відмовилися. Пані Наталія каже, сусідські сутички почалися вже давно. Відколи ми сюди прийшли, ця канава була до нас, була і після нас. І коли мама померла, я прийшла сюди жити, і я дізнаюся, що цю канаву приватизував громадянин Поцько, який проживає в 90-му номері. В той час, коли на цій канаві постійно були сварки, і нам відповіді йшли з міської ради, що Ярок не приватизовується, не замусорюється, не поділяється. Жінка показала низку документів, серед яких відповіді чиновників різних часів. Остання відповідь надійшла від заступника Свалявського міського голови, у якій порада звертатися до суду. Пані Наталія каже, немає ані здоров'я, ані грошей судитися та на адвокатів. Спочує гірки, яка зветься Чонок, ідуть ґрунтові води. Куди вони будуть діватися? Я привела міську раду, комісію. Вони подивилися, пожали плечами і пішли. Як ви мені скажіть, куди ця вода має діватися? Більше мене нічого не цікавить. Тож йдемо за поясненням до місцевих чиновників. Не застали їх на місці, тож залишили свої контакти та пояснили, по якому питанню. Згодом дзвінок. Міська рада Свалявська. Угу, да, так. Не будуть коментувати, да? А чому не пояснили просто? Так сказали вас передати. Пані Наталія здаватися не збирається. За підтримки сусідів таки буде подавати до суду. Тож будемо тримати руку на пульсі і коли з'являться результати у вирішенні сусідських суперечок, повідомимо у наступних сюжетах.